Кінотеатри мають жити, бо є для кого. Із таким закликом під будівлю Київради прийшли столичні митці. Причина – новина про закриття старих кінотеатрів «Україна» і «Кінопанорама». Це такі старі кінотеатри з гарними традиціями, в яких можна було подивитися, крім голівудського кіно, можна було подивитися якийсь артхаус, можна було просто подивитись навіть мейнстрімне кіно, але, можливо, не тільки те, яке йде в широкому прокаті. Свого часу ці два кінотеатри у старій частині міста приватизували. Тепер власники вирішили їх закрити. Зберегти великі екрани активісти просять депутатів Київради. Проте ті розводять руками, адже засобів впливу на власників не мають. Наскільки я знаю по інформації власника, то майбутнє даної будівлі планується реконструювати її, підлаштувати під сучасні умови з можливістю, можливо, там буде щось пов'язано з кінопрокатом. Однак, по факту, я за це дуже сильно сумніваюсь. Врешті-решт, як і багато подій у нас в місті Києві, дуже багато будівництв, реконструкцій, це торгівельні центри і місце кінопанорами. Та що кінопанорами та кінотеатри «Україна», так і це центральні локації, тому ризик того, що там побудують новий торгово-розважальний центр, дуже великий. Єдине, що може зробити міська влада – заохотити підприємця зберегти кінотеатри. Для цього депутати комісії з питань культури планують розробити систему знижок на оренду землі, якщо власник залишить все, як є. Проте, кажуть, шансів мало, адже між бізнесом та культурною спадщиною зазвичай обирають перше.